Нові правила для експорту агропродукції в умовах воєнного стану. Відтепер вивозити за кордон зернові, олійні та продукти переробки зможуть лише верифіковані експортери. І вже від учора в Державному аграрному реєстрі розпочали приймати заявки на включення аграрія у цей перелік. Експериментальний проєкт з верифікації унеможливить зловживання та порушення законодавства під час експорту агропродукції, наголошують посадовці. До списку внесуть експортерів, які відповідають певним критеріям, зокрема, не мають податкового боргу за валютні операції. Детальніше про це поговоримо далі. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вас вітаю. Вітаю. Пане Тарасе, ну от, власне, ринок перевезень агропродукції стає більш прозорим. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Уряд прийняв рішення про те, що експортувати основні аграрні позиції, які йдуть на міжнародні ринки, а це пшениця, кукуруза, ячмінь, соя, соняшник, ріпак та продукти переробки сої, соняшнику, ріпаку, відповідні олії та шрути, зможуть підприємства, які включені до переліку верифікованих експортерів. Яким критеріям треба відповідати? Перше, треба бути платником ПДВ, тому що в нас є єдина система по реєстрації ПДВ, відшкодуванню ПДВ, і це є підтвердженням прозорості діяльності підприємства. Також не має бути боргів та несплачених пенів по порушенню валютного законодавства, тобто підприємство має завжди повертати валютну виручку вчасно, так як цього вимагає законодавство. Також не має бути складених актів про відсутність підприємства за місцем знаходження. Якщо був сигнал про порушення валютного законодавства, податкова намагалася розібратися, але підприємство просто не існує там, де воно зареєстровано. І також має бути підтвердження від банку, що підприємство повертає валютну виручку. Тобто лист, який говорить про те, що були в позитивні факти повернення валютної виручки. Фактично це дасть гарантію, що експортери української аграрної продукції є підприємства, які працюють прозоро, які сплачують всі необхідні податки, які повертають валютну виручку в країну, що конче необхідно, особливо в умовах війни. Тому що ми розуміємо, що це стабільність обмінного курсу, золотовалютних резервів та інших макроекономічних показників. А скільки от уже підприємств звернулося для того, щоб верифікувати себе? В нас вже йде перелік на майже тисячі. У нас було вчора на вечір 820 звернень. Вони продовжують надходити. В цілому, якщо подивитися, то приблизно десь близько 5000 суб'єктів займалися експортом цієї продукції в умовах воєнного стану. Тому дуже активно, як ми бачимо з цих цифр, з першого дня суб'єкти подаються. Це є позитивно. Згідно постанови в Мінагрополітики є 2 робочі дні на прийняття рішення. Тому вже від сьогодні розпочнуться включення перших суб'єктів, які відповідають всім зазначеним вимогам до відповідного переліку. Які можуть виникнути проблеми для того, щоб отримати необхідні документи? Можливо, от уже є такі проблеми, з якими постійно стикаються от перевізники? Ну, перше, зроблено все так клієнтоорієнтовано. То ви вірно зазначали, подача заявок через Державний аграрний реєстр. То нікуди йти не потрібно. Просто достатньо КЕПу, електронного підпису, і можна подати цю заявку за 5 хвилин. Фактично, для того, щоб її подати, єдине треба отримати в банка лист, і, до речі, теж можна отримати віддалено, і подати цю заявку. Тому, що би ми порадили, це все-таки якнайшвидше звернутися до банку. Ми роз'яснення дали, банки про цю процедуру знають, щоб отримати цей лист. Ну, і, звісно ж, переконатися, що ваше підприємство не є в списках порушників. Якщо підприємство все виконувало вчасно, то тут немає ніяких застережень. Якщо ж все-таки десь є борг, то його треба сплатити. Треба сплатити, щоб цього боргу не було, і тоді податися. Так само, якщо
була потреба пройти перевірку, підприємство не йшли, треба цю перевірку пройти. Тому фактично порада єдина, ще раз, про всяк випадок подивитися, чи підприємство все вчасно робить згідно чинно законодавства, і подати швидко цю заявку, або виправити недопрацювання, якщо такі мають місце, і після того подати заявку. Пане Тарасе, я вам дуже вдячний за цю розмову, за ваші роз'яснення, що ви допомогли нам розібратися в цій темі. Гарного і спокійного вам дня. Я нагадаю, це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства.